Вже вдруге Івано-Франківськ приєднується до чудового музичного руху «Дня вуличної музики». В третю неділю травня міста-учасники цього руху сповнюються музикою найрізноманітніших стилів, яку творять не лише професіонали, але й мешканці цих міст. Вуличне фортепіано, яке Франківську дарує фестиваль, лише одна з його родзинок. Про інші розповідали журналістам на прес-конференції організатори «Дня вуличної музики» в Івано-Франківську. Якщо на вулицях всіх міст одночасно зазвучить музика, світ стане кращим. Так вважає засновник фестивалю «День вуличної музики». І цю думку поділяють ті, хто підхопив ідею і втілює її в життя у своїх містах. Зокрема, в Івано-Франківську, який сповниться музикою 16 травня. Наступну суботу, 16 травня, свято триватиме з 11:30 до 22:00. Увесь цей час на центральних вулицях Івано-Франківська будуть грати вуличні і невуличні музиканти, професійні і аматори. Сквер Міцкевича – 100-метрівка для акустичної музики. Вічевий майдан – то хіп-хоп та рок-локація. Електронну музику приймає дворик медичного університету, який також перетвориться і на театральну локацію. Особливість саме Івано-Франківська – танцювальна локація, яка буде біля стоматологічного корпусу, що на Незалежності. І саме в танцювальній локації буде не представлена одна школа, а проєкт, який, можливо, ви вже чули, який називається «Спокійні танці» від проєкту «Теплого міста», об'єдналися кілька шкіл. Заходи є як денні, так і вечірні. Родзинкою вечірніх концертів організатори вважають, зокрема, виступ новітнього панк-рокового проєкту «Пенсія». Ця група «Пенсія» – це зараз є, скоріше, не концертна група, а це є, скоріше, панк-терапія. І вона просто буде виглядати у формі концерту, бо вона буде мати якісь обмеження часові, вона буде мати музичні інструменти, але немає такого, в пенсії не буде такого поняття, як учасник групи. В пенсії буде, хто прийшов, той пенсіонер. Знайти себе в просторі музики буде легко. Ви можете стати артистом або слухачем. Все залежить від вас. Вибір, сподіваюсь, підкаже музика, яка лунатиме на вулицях та площах Івано-Франківська 16 травня.